Це в нас Євочка. Китюнька. Китюнечка, був добрий сирочок. Добрий, да? Да. Яка ж ти в мене тільки красива. Красавиця. Каже, було мало, но вкусно. Як ми кушаємо тільки сладенько. Сладенько кушаємо, да? Усе-усе з'їмо. Усе з'їмо. Яка ти тільки красива? Тебе й маска заразом на лицо? Да, да. Помахай, помахай ручкою нашим всім підписчикам. Помахай ручкою. Каже привіт. Привіт усім. Да? Чи ти дуже зайнята? Каже, не відлікай мене. Не відлікай от такої кропотливої роботи. Давай лучше ще мені сирочка. Спасибо дівчатам з маркета. Да? Каже, дівчатки, спасибо вам з маркета, що нам дзвоните. І кажете, що приїхали, ваші сирочки. Ідіть, забирайте. Дівчатки, спасибо вам. Огромніше. Єва, Єва. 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 А ну йди туди. Єва. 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 Єва Юрівна, ти куди будеш іти? Отак ти сіла і будеш сидіти? Давай мені ручку. Давай ручку. Підйом. А де киці в нас? Де киці? Де киці? Пішли киці десь? Не. Ні, нема киці? Де киця в нас тут була? А листочки, диви, які красиві листочки. А ну піднімай листочки. Диви, які листочки. Що ти там побачила? Ай, ти там вже звалила? Звалила все, да? Будемо держатися за маму. Боїмось ще самі ходити, да? В незнакомих містах. Ой, ой, ой. Прям біжить, біжить, біжить. Ой, а де приїхав дідушка з бабушкою? А ну пішли до мене. Бонька, куди він побіг? Де він побіг? Побіг. Ой-ой-ой. Ку-ку. Боня, Боня, ти де? Ой, господи! Ку-ку, каже, де ти? Де ти? Ой-ой-ой-ой-ой! Де Боня? Де Боня? Де він бігає? Ой-ой-ой-ой! Каже, да? Ой-ой-ой-ой! Хлапай, хлапай, каже. Ой, Боже, я за тебе не в спину, Єва. Де Бонька? Поїде по рибу. Бабушка з дідушкою? Поїде з бабою? Чи ні? Поїде з бабою? Пошли. Пошли, покатаємося. Пішли. Махай мамі, пока. Махай. Пока. А ти ящик візьми на рибу. Каже, до кого по рибу? По цю. Рибу як називається? По столу. А в кого? Сашко, ми тобі все, що взяли в бабанку. Буде в нас риба. Кукусик. Давайте заберу. Ого! Ого! Ням-ням-ням. Ти будеш кататися, Євуська? Так, да, поїду, так? Да? Ну все тоді, значить. Пока. Пока. До круз їдемо, так? Все, пока. Пока. Осень.
що? Ти катаєшся на міші? Єва. Каже, їдьте. Сідай так вона міші. Ти така смішна, Єва. Держись на міші. Єва, держись за мішу. Ти ночі на коні, коня сідлала. Держися. Єва, держись за мішу, а то впадеш. За нос, да, так? За носа так дивися. Розвлікаловка. Ага, подивись, а хто тут такий? Це